375 тисяч квадратних метрів площа забруднення. Сума збитків там приблизно 160 тисяч гривень. Є такий сорбент, називається Еконаддін. Я вперше бачив, як він працює. Засипали нафтові плями. Коли нафтова пляма і на наступний день чиста вода. Тобто працює дуже гарно. Течія велика, Дніпро ГЕС воду збрасував, велика течія, все промила. На сьогодні ми не фіксуємо якісь перевищень у воді. Проби ґрунту ще у нас результату немає. Він буде, я думаю, що на понеділок, вторник, вівторок вже розрахують забруднення земельної ділянки. По засміченню це майже 2800 квадратних метрів. Сума збитків 141 мільйон. Це тільки по земельній ділянці. Майже 300 кубічних метрів сміття після вибуху.